Доброго здоров'я усім, хто дивиться і слухає. Я Володимир Воля, політолог, соціолог, магістр державного управління. І сьогодні у мене для вас декілька тем. Ну, це кадрові зміни у владі. По-друге, це опитування, знову ж таки, опитування про тарифи та історія з продажем, можливим продажем квартир, якщо люди живуть на великій площі. Ну і, звісно, певні зауваження до поради президента Зеленського залишати територію ОРДЛО тим, хто любить Росію. Ну і по порядку. Як я вже сказав, перша тема – це кадрові зміни. Ви знаєте, я вже говорив, і не лише я, що у владі кадровий голод. До речі, віце-прем'єр-міністр Олексій Резніков минулого року прямо так і сказав, що у владі є величезний кадровий голод. Проте влада закапсулювалася. І цього тижня отримала продовження історія кадрів. Я не про звільнення Авакова і всіх, хто пішов разом з ним, кого звільнили заступників, а про те, що за рішенням РНБО, за рекомендацією керівником тимчасової адміністрації на Укрзалізниці, буде міністр інфраструктури пан Кубраков. І тут виникає питання: невже крім міністра немає більше менеджерів для того, щоб міністр займався своїми справами, а керуючий тимчасовою Укрзалізницею займався дуже ретельно справами Укрзалізниці? Тобто виглядає так, що це вже не кадровий голод, а певна кадрова дистрофія української влади, яка сама в собі замкнулась і відсікла від себе безліч тих людей, які б могли працювати. Але вони, можливо, не виглядають зручними, чи їх просто не включають до своєї команди. Ну і історія з призначенням пана Вітренка. Суди тривають. Антикорупційні органи наполягають, що пан Вітренко, якого намагалися багато разів призначити міністром енергетики, тепер призначений керівником НАК «Нафтогаз», і от антикорупційні органи домагаються через суд все-таки того, що призначення керівником «Нафтогаз» воно незаконне, і Вітренко повинен бути звільнений з цієї посади. Тобто історія з оцією Укрзалізницею, міністром енергетики, інфраструктури, вона чимось схожа з історією кадрових призначень пана Вітренка. Але зовсім інша. Як я сказав, зараз це виглядає зовсім дивно, тому що у влади немає менеджерів, які повинні були б окремо займатися наведенням ладу в Укрзалізниці, тобто антикризових менеджерів. А саме такий менеджер потрібен. А у міністра є свої справи, є чим займатися, його міністром призначили. Тому, ну, дуже дивна історія. Можливо, ще передумають і змінять рішення, але ще дивина в тому, що це ціла Рада національної безпеки і оборони, купа геніїв, яких туди понабирали, включно з секретаріатом, і вони продукують такі однозначно непродуктивні управлінські рішення. Про міністрів варто ще згадати саме теперішнього міністра енергетики пана Галущенка. Він, принаймні в тій статті критичній, яку я бачив про нього, стверджується, що новий міністр є прихильником того, щоб скоротити субсидії за житлово-комунальні послуги, що житлово-комунальні послуги повинні відповідати європейським нормам і стандартам, тобто споживач повинен платити повністю, а тих, хто не може платити, тобто якщо одна людина, пенсіонер, живе у двокімнатній чи трикімнатній квартирі, то потрібно цю квартиру продати і переїхати в менше житло. Отже, чи казав такий міністр чи ні, але важлива сама проблема, яка порушена. От дивіться, з одного боку, наче виглядає все справедливо і правильно. Якщо хтось живе в трикімнатній квартирі один і не в змозі оплачувати комунальні послуги самостійно, то тут питання: змінюйте житло. Але змінюйте житло – це проблема продати цю квартиру. Продати для того, щоб залишилися гроші, купити ще нову квартиру, тобто не нову в смислі новопобудовану, а іншу, однокімнатну. І тут питання якраз цін на житло. Тому, якщо ви проживаєте в обласних центрах,
а я вже не кажу про районні центри, де є багатоповерхові будинки, то ви прекрасно розумієте, що продавши трикімнатну квартиру у Сумах, Полтаві, Вінниці чи де ще, важко отримати якісь гроші, більше грошей, аніж коштує однокімнатна квартира. І що з цим робити? Але проблема ще інша є на цьому шляху. А що робити з тими трикімнатними квартирами, які ніхто не купуватиме? Зараз попит на житло падає, населення скорочується за рахунок природних обставин, да? Ну і плюс, тому що старіє і рано чи пізно настає час, коли люди помирають. А ще величезна оця трудова міграція по різних закордонах. Тобто виходить так, що можливо дійсно було б правильно змінювати більше за площею житло на менше, але ж знову таки, а що робити з цим житлом? Хто його купить ще? У кого є потреба? При тому, що скорочується народженість і величезна міграція, купувати ці трикімнатні квартири, двокімнатні, яких дуже-дуже багато. Подивіться на мікрорайони в обласних центрах. І ті, хто знають, що це таке, ті розуміють, що однокімнатних квартир на всіх не вистачить, перше. А друге, те, що покупців на усі трикімнатні квартири не вистачить. І що з цим робити? Роздавати? Подрібнювати їх? Чи ще що таке? Тобто держава не готова до того зараз, щоб цю проблему вирішувати саме таким шляхом. Ну і звісно є певний такий емоційний елемент. Якщо люди отримали житло, то воно їхнє житло. І тут є певний дійсно конфлікт інтересів. Тобто батьківське житло, да, те, що люди, коли працювали ще 40-50 років, отримали його для себе, вони заробили це житло, і тут їм пропонують це житло розміняти на менше. Плюс, якби ж просто розміняти, а є ще ж ці всі збори величезні ріелторам і таке інше. Тобто проблема доволі складна. До речі, що стосується тарифів, то ця проблема є дуже гострою із точки зору опитувань громадської думки. Ну, взагалі опитування цікаве з'явилося, як завжди, це стосується, це, вибачте, опитування, яке проведене Київським міжнародним інститутом соціології. Статистична похибка не перевищує 3,3%. Проведено в усіх, по всій Україні, крім тих частин Луганської, Донецької області, які не контролюються українською владою, і крім окупованої Автономної Республіки Крим, методом інтерв'ю обличчя до обличчя. Так от, що показало? Збільшується потроху кількість людей, які вважають, що країна рухається в неправильному напрямі. Таких зараз 68,7%. Ну і проблеми було запропоновано респондентам назвати по три найбільші проблеми. І дуже добре, що соціологи з цієї кампанії зробили таку цікаву подачу. Вони з одного боку запропонували назвати найбільш гострішу проблему номер один, але вони разом з цим подали ще і кількісний показник для тієї проблеми, для цієї проблеми у відповідях тих людей, для яких ця проблема не є проблемою номер один. Так от, що ми бачимо? Війна на Донбасі залишається проблемою номер один для 27,9%, або 63,9%, як одна з трьох проблем. Тобто для всіх 63,9% назвали цю проблему проблемою, в трійці проблем. Корупція так само номер один для 24,6%. А 56,3% це взагалом, які згадали цю проблему в трійці. Безробіття, увага, 20,4% і 44% взагалі згадали цю проблему в трійці. Комунальні тарифи
гостро ця проблема. Номер один для 10,2% і 41,9% назвали цю проблему проблемою номер один. Тобто 42% це проблема комунальних тарифів. Це насправді дуже гостро. Стоїть ця проблема і владі доведеться вирішувати. Я скажу вам так, що можливо влада намагається зараз знайти шляхи, щоб не підвищувати тарифи, і можливо ми ще маємо цю паузу з підвищенням тарифів на електроенергію через те, що наближається День Незалежності. Але я не виключаю, що влада змушена буде підвищувати тарифи і на електроенергію, і всі інші, але пізніше, після ювілею української, новітньої української державності. Так що проблема тарифів, вона буде дуже гострою, і можливо ця дійсно зміна керівників у Міністерстві внутрішніх справ, це якраз проблема поставити правильних, дуже слухняних, а не тих людей, які можуть дискутувати у керівництві Міністерства внутрішніх справ, Нацполіції. Йдуть усі, хто привів, кого привів Аваков. Тому ми зміну цю і бачимо. Ну і наостанок інтерв'ю ексклюзивне президента Зеленського телеканалу «Дом», в якому він порадив людям, які люблять російський мир, яким подобається Росія, поки що є час їхати до Російської Федерації, там облаштовувати своє життя. Неоднозначні враження. Чому? Сам стиль виглядає неоднозначним, тому що виглядає, знаєте, хтось може сказати, що президент радить забиратися, виштовхує людей з цих територій. Насправді, я думаю, було б правильніше, якщо б президент обрав дещо інший стиль. Але попри це, Зеленський сказав про чесно про три проблеми, про три питання. По-перше, я думаю, що це звернення було реакцією на роздачу російських паспортів на території ОРДЛО, роздача, яка набирає масштабів все більших. Участь росіян у вирішенні цих людей з російськими паспортами у виборах Російської Думи. І от оця емоційність, можливо, якраз і з'явилася завдяки оцим обставинам. Президент правий в тому, хоч це й виглядає дещо, можливо, некоректно, що якщо люди, які вважають себе росіянами, то їм краще їхати, тому що рано чи пізно ОРДЛО має повернутися до під контроль української держави, через який час невідомо, але з точки зору міжнародного права жодна держава світу не визнає анексію цієї території Російською Федерацією, території ОРДЛО. Тому з точки зору міжнародного права перспективи перебування ОРДЛО у складі Росії і російського світу не існує. Ця територія повинна бути під контролем української держави. Це однозначно. Тому дійсно люди, які відчувають себе росіянами, у разі повернення до українського простору, який вони просто не люблять, який їм завдає дискомфорту, то навіщо їм тоді залишатися на території ОРДЛО? Поки що час є, і президент, можливо, це не зовсім коректно, дещо безтактовно сказав, що поки є час, краще їхати, так буде краще. До речі, з приводу безтактовності теж неоднозначно, тому що коли розпочалася війна на Донбасі, багато хто виїхав на територію підконтрольну українській державі, а багато хто любить Росію, поїхали в Росію, в Білорусь і в інші держави. Так що частково виїхали вже. Друга проблема, про яку сказав президент, це проблема якраз повернення. Як я вже сказав, рано чи пізно повернеться, але поки що для України тут на цьому шляху повернення контролю над ОРДЛО з'явилася дуже проблема
така більш складна і ще більш гібридна. Це повзуча фактична анексія ОРДЛО Російською Федерацією. Ті масштаби, які там інтеграції законодавства, да, уніфікації законодавства, норм, стандартів, вони набувають все більших, більших масштабів. Це цілеспрямована політика. Я вже не кажу про паспорти і участь у російських виборах. Ну і третя проблема – це те, що допоки оце ОРДЛО буде в тому стані невизнаному, у стані незавершеної війни, ця територія буде чорною дірою, і там у неї перспектив точно немає. І це не вигадка президента Зеленського, там дійсно дуже такі серйозні проблеми існують. Ну, по-перше, як свідчать їхні ЗМІ, зростають тарифи. Тарифи зростають не лише у нас. По-друге, є проблема з кадрами на підприємствах. Тисячі вакансій залишаються незаповненими. Немає кому працювати на тих підприємствах, роботу яких намагаються змінити після того, як Курченко звідтіля пішов, а зайшов новий власник, так би мовити, інвестор, російський інвестор. Немає людей працювати. Населення старішає, молодь залишає цю територію, хто на території України, хто на території Росії. І самотужки вирішувати проблеми ОРДЛО за рахунок власних коштів не видається можливим. І ті підприємства, які, так би мовити, у державній власності ЛДНР перебувають, насправді вони теж не працюють на повну силу, теж немає кадрів. Проблема кадри. Тому цієї території за цими можливостями перспектив немає, крім перспектив чорної діри. Так що президент, може, дещо неправильний стиль обрав, але чесно і відверто сказав про перспективи цієї території і про перспективи тих людей, які вважають себе росіянами. Дякую, на все вам добре.